А напередодні в одному із будинків на вулиці Гордіївку у Луцьку був справжній переполох. Люди злякалися вибуху петарди, ну і звернулися до рятувальників і правоохоронців. Встановлено, що невідома особа між другим та третім поверхом багатоповерхівки кинула петарду, звичайну петарду, але люди, мешканці розхвилювалися, оскільки саме була оголошена повітряна тривога. На місце прибули всі необхідні служби. На жаль, на даний момент того, хто кинув петарду, не затримано, але цим займається поліцейський, цим займається дільничний інспектор і обов'язково встановлять особу цього хулігана. Швидше за все, це, можливо, якісь підлітки, які вирішили таким чином розважитись, але, звичайно, що в такий час це жарт невдалий.